продажі з'явилася новинка від Arturia – суперкомпактний міді-контролер MicroLab. Його дизайн розроблений таким чином, щоб ви могли розташувати поруч із вашим ноутбуком, зайнявши при цьому мінімум робочого простору. А його вага та розміри дозволяють без проблем взяти його з собою в подорож чи турне та писати музику саме там, де вас застане натхнення. Корпус MicroLab захищений стильною гумовою накладкою, в якій також передбачений спеціальний пас для збереження вашого USB-кабелю в чистоті та порядку. Незважаючи на мінімальний набір кнопок та контролерів, MicroLab дозволяє легко керувати Analog Lab Lite, яку ви отримаєте в комплекті. Кнопка Hold дозволить керувати сустейном, а кнопки зміни октав розширять діапазон інструмента, тому ви зможете заграти значно більше, ніж здається на перший погляд. Сенсорні контролери піч та модуляцію, крім своїх основних функцій, дозволяють також швидко переключатися між категоріями та пресетами. MicroLab оснащений дуже комфортною динамічною клавіатурою, тією ж якою оснащені MiniLab та K-Step, тому грати на ній дійсно справжнє задоволення. MicroLab обіцяє бути справжнім бестселером, тому поспішіть купити його, допоки ще залишився ваш улюблений колір.